Подолання наслідків русифікації та тоталітаризму, як ніколи на часі. Зараз чи не найкращий момент для того, аби врешті викорінити чужорідні елементи з ландшафтів міст, сіл і загалом культури нашого краю. Ці елементи повинні бути демонтовані та викреслені з історії назавжди. Те саме стосується і назв вулиць у населених пунктах області, котрі належать до радянської спадщини, повідомляє голова Закарпатської ОВА на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Деякі територіальні громади Закарпаття вже прийняли, а інші готові невідкладно прийняти відповідні рішення на сесіях. Однак процедурні питання затягують цей процес або фактично унеможливлюють його. У зв'язку з цим минулого тижня Віктор Микита звернувся до Міністерства культури та інформаційної політики з проханням надати дозвіл Закарпатській обласній військовій адміністрації на виключення зазначених пам'яток з переліків та демонтажу за наявності відповідних рішень місцевих рад. Росія не повинна формувати політику пам'яті в Україні, століттями вона загарбувала, підминала під себе український культурний простір, а також намагалася вкрасти, спотворити нашу історію. Зруйновані об'єкти військової та цивільної інфраструктури України – ось пам'ятки, які лишають по собі велика культура Росії.